Усім привіт! Ми знову на ЖК Нової Англії. Продовжуємо наш перегляд і говоримо про вітальню, спальню, ванну кімнату. Це у нас вітальня. Однокімнатна квартира 41 квадратний метр. Ставимо карніз. Дотяжка, так як у нас стоїть батарея, для того, щоб штора не лежала. Ставимо точкові світильники. Люстра над барною стійкою. Точкові світильники над робочою зоною кухні. Плавний перехід у нас йде на коридор. Це одне ціле полотно, більше 4,5 метрів. Стоять точкові світильники, пожежна сигналізація одним кусочком і наш завершений сьогоднішній об'єкт.